Привіт, Україно! Ну що, зробимо сьогодні поверхневий огляд, такий непоганий день, більш-менш слабенький вітерець порівняно з попередніми днями. Значить, знаходимося ми зараз на полі, до нас пшеничка Антоновка посіяна. По-моєму, Антоновка, якщо мені не зраджує пам'ять. В даному випадку від сусідів, отут справа, від межі у нас тут десь 1,5 гектара, як мінімум, посіяно по 50 штучок на погонний метр. Ну, візуально ось такий вигляд вона має на сьогодні. У нас умови дещо м'якші були, Бог милував, що по заморозкам, що по дощу трошки дощика було. Тому, в принципі, на сьогоднішній день якихось критичних ситуацій у нас з пшеничкою немає. Ми ще не обробляли від бур'янів, бо холодно, і та й бур'янів ще як такових немає, тільки-тільки там де-не-де перші якісь хочуть вилізти. Якщо все нормально буде, дай Боже, буде вже потепління, і через тиждень, може днів 10, отак будемо обробляти від бур'янів. Ось, ну, зовнішній вигляд ось такий, потихеньку кущиться, не буду в цьому відео там виривати кущі, там коефіцієнт кущення в середньому, можна сказати, 1:3 є, 1:4, навіть 1:5 було, отак от. Звісно, є й менше, ось як в ямочці, тут трошки гірша вона, тому коефіцієнт кущення менший. Але загалом картинка більш-менш прийнятна. Ну, якби навіть з минулим роком я дивився відоси свої, то виглядає вона набагато краще, ніж в минулому році. Так, ну десь приблизно я вже перейшов, мабуть, де 80 штук на метр чи 85, ну візуальної різниці я не бачу, тут навіть трошки вона гірша, але це можливо, що поле трошки слабіше тут. Ну то таке, бункер покаже, якби, вже по збиранню врожаю. Значить, як і казав, ну, по заморозкам нас милувало, тому по зовнішньому вигляду самої пшенички, ну трішечки там таке листочки покрутило, але загалом, ну, нормальний вигляд, реально, якби особливих болячок, там, приморожених листів, там, чи ще що, немає. Ну, трошки покрутило, ось бачите, листочки, якби трошки покрутило, ну, то таке. Порівняно з людьми, то пусте. Ось, що по бур'янах. Ну ось таке є, є соняшне чиння, тільки-тільки бачу вилазить, є ось ще маленькі якісь бур'янці, ну через, будемо спостерігати в принципі, чекати плюсової температури нормальної і як тільки, так і зразу в принципі обробимо. Препарати всі є, ми майже на поготові, там оприскувач витягнуть, трошки підремонтувати його там треба, ну то таке. Так що на сьогоднішній день, 4, по-моєму, квітня, все, в принципі, більш-менш нормально, дякуючи, дощик був, якби, нормально. Кому буде цікаво, що тут по підкормкам, як сіялось там, скільки добрив, будь ласка, заходьте по посиланням в нижній частині відео, під відео, точніше. Та і підказки будуть спливати тут справа у верхньому куту, час від часу. Подивіться, будь ласка, якщо вам цікаво. Так що так, оце зараз переїдемо на наш, скоріше за все, слабенький участочок, там де у нас після кукурудзи пізній посів, вона помінялася і помінялася в добру сторону. Ось ми на нашому самому пізньому посіві взагалі, як то кажуть, на страх і ризик, але тим не менш, слава Богу, сходи отримали, кое-яке кущення отримали, а там подивимось, якби. На краще, звісно, ми тут не сподіваємося, бо так чи інакше всі умови для цього були восени. Це і строки посіву, і умови взагалі, і пожнивні рештки, кількість їхня, і все таке. Значить, ну, тим не менш, час вже пройшов. Ось так у нас широкорядний посів виглядає приблизненько. Слабіша, звісно, ніж тільки-но. Показана вам Антоновка. Тут у нас скаген висів. Ой, ну, по-моєму, 80 теж сіяли, щось таке. По-моєму, 80 штучок теж. От міждурядка 30 см. Це у нас тут 4 гектари посіяно. Ми як піддобряли, підживляли
поміряли 4 гектари, тут є широкорядки. Ну, приблизно виглядає ось так. Поближче, ну, трошки листочки теж є, пожовкли, там покрутило. Так що, таке, заморозки трошки у нас та й були, мінус 2, мінус 3, якби, але, тим не менш, трошки пом'якші умови, ніж у людей. Скільки відосів я там передивився, то є така, що і повилягала пшениця. По міжряддю 15 сантиметрів. Ось така картинка. Не ідеал, далеко не ідеал, ну нічого. Там, може там 30 центнер натягнемо, якби, і слава Богу, а там як погода дасть, може і 40 будь, якщо там чи дощик пройде, чи більш-менш умови м'якіші будуть, порівняно з минулими роками, плюс попередник по кукурузці. Ну, подивимося, коротше кажучи, ми тут на краще й не надіємося, не сподівалися з самого початку посіву. Ось, по бур'янам зараз оглядаюся, так ліво-вправо тут взагалі поки що нічого не бачу, ну, звісно, не падали ці кукурузки, там нічого. Тому так само, ну, в принципі, так чи інакше, у нас є туди-сюди ще тиждень і треба буде обробляти. Тому які б там бур'яни були, не були, прийдеться обробляти. Бо розвиток пшениці вже буде зовсім інший, тому по-любому прийдеться. Ну, неначе вже обіцяють там потепління, та й дощик щось там стояв на наступному тижні. Ну, подивимося, як воно буде. Ось загальний план, якби ще трошки познімаю, вам покажу. Дуже багато зайці повигризали. Прямо от так от площинками такими повигризали, як на салат собі позабирали, чи боги знає на що. Ось. Так що так. Переїжджаємо на наступні поля. Зараз, думаю, поїдемо там, де у нас ячмінець посіяний і пшеничка по сусідству. І завершимо вже нашим широкорядним ячменем. Спостерігаємо поле з ячменем. Майстер зернограду тут у нас посіяний, так званий. Вигляд доволі пристойний. Якщо так, ну, на камеру, звісно, може так і не сильно добре він виглядає. Але візуально він так чималенько вже і землю застилає. Плюс... переглядав я до від'їзду, переглядав минулорічні відео, як ми там огляди робили, то набагато краще виглядає реально, якби, ніж минулорічний навіть ячмінець. Теж трошки листочки покрутило. Зараз спробую показати. Ну так ось, бачите, ну, до цих приморозків листочки були рівненькі, гарненькі, а зараз ось трошки там круть-верть, там круть-верть. Ну, тим не менш, все рівно більш-менш картинка задовільна. По волозі у нас, виходить, на глибині 4 см, ну, нічого немає вже, від 4 см волога йде. По бур'янцям на даному полі ось таке, маленьке, повилазило. Так що, в принципі, так само по строкам обробітку від бур'янів, я думаю, будемо чекати ще з тиждень. Тим паче по ячменю, якби тут фаза розвитку ще нормальна. Так, ось і пшеничка. Значить, по вигляду, ну... можна сказати, навіть краще, ніж на першому полі. Що візуально, що так, якби по розвитку, по кольору така темненько, темно-зелена. Хоча попередник теж соняшник, якби це поле трошки далі, як ви зрозуміли, знаходиться за ячменем. Просто я вимикався, бо довгенько йти. Ну, нічого, така висота. Сантиметрів 20. Такі кінчики листочків теж є проблемки. Зараз де він там? А ось він таке трошки покрутило, ну, стрес трохи є, але ми нічого поки що
в даному випадку поки що на сьогоднішній день нічого приймати не будемо. Я маю на увазі тут щось робити, бризкати там якимись там фунгіцидами, від стресу там і все. Не знаю. Це все треба робити контрольку. Ніхто з ютуберів, хто робив, ніхто ніде не робив ні контрольку. Ні на ці мікро-макро добрива, ці всі їхні, ніхто. Всі бризкають все поле і кажуть, що воно працює. Але ж як ти можеш бути впевненим, що воно працює, якщо ти не оставляєш контрольку? Ну, то таке діло, справа кожного, але контроль – це обов'язковий чинник, який повинен бути у вас на полі. Якщо ви застосовуєте на своїх полях якісь новинки, не новинки, мікро-макро, якісь супер-добрива, які обіцяють вам прибавку до врожаю по 40-50%, ви хоча б один прохід оприскувача повинні заставити пів гектара, гектар, щоб ви зрозуміли. Тобто, якщо дійсно працює, ви багато не втратите, але ви будете повністю впевнені, що воно працює. А якщо не працює, то смисл витрачати ще по 500, по 1000 гривень на гектар, якщо воно не працює, кормить цих, хто там бадяжить ці каністри, ці всі добрива і це все діло. То таке, ми теж в свій час пробували багато яких добрив і не. Не знаю, толку немає. Походу, то наше або органіка, або мінеральні добрива, ще куди не йшло. А мікро-макро це все таке. Ну, від бур'янів бризкати я згоден, звісно, бо бур'янами заростем, якщо не будемо обробляти. Ось така пшеничка. Зараз поверхневий такий огляд, звісно, теж. Ну, нічого, тут погано, нічого сказати не можу. По стресу теж, як і всюди, якби трошки приморозило, можна сказати. Ну, таке можна, не рахується загалом. Зараз закінчимо зйомочку нашим широкорядним вже ячменем, який ми колись вже показували. Він там відрізняється. Від того часу, коли ми останній раз показували, друзі, дуже відрізняється. Я думаю, на камеру це вийде зазняти. Ей, доброго здоров'я тобі, фермере. Значить, дивись, я тобі тут виїв зеленою масою ячменя приблизно на пару відер зерна. Могли б тобі дати з цієї площі, що я отут витоптав, вигриз, понадгризав деякі ячмінини, що вони навряд чи що дадуть в попередньому врожаю. Зате я тобі залишив ось купочку органічного добрива. І тут ось 6 штучок. Так що тепер твоя земля удобрена навіки. По скриптом зайчик, побігайчик. Отже, останнє поле. Ячмінь широкорядно і стандартне міжряддя. 30 см тут теж в даному випадку. По зовнішньому вигляду він широкорядний посів, маю на увазі, переносить всі ці справи набагато легше, ніж звичайне міжряддя. Це можна те, що можна зауважити на 100%. Вигляд у нього вже на сьогодні ось такий, як бачите. Розкущується добре. Вліво і вправо йде. Його ніхто, як то кажуть, не стримує. Висів однаковий. Десь 75-80 штучок, десь, ну максимум 80, може і немає, на метр погонний. Хоча міжряддя 30-ка. Зараз пройду так боком, можливо щось там із коптера вийде зняти, то зроблю вставочку. Це у нас от справа, до слова, це у нас там, де кукурудза на сило скосилась, тобто поле трошки більше, якби було в спокої. А тут у нас уже на зерно кукурудза скосилася, але косилась не дуже пізно, тобто строки посіву більш-менш нормальні. Тим не менш, ось дивимося, широкорядний посів тут теж нормально виглядає, навіть на шматочку, де кукурудза збиралась на зерно пізніше. Тобто сили, як не крути, мені здається, землі взято більше, ніж на силос. Ну, а там Бог його знає. Ось так це все діло виглядає. Є, звісно, такі от пропуски трошки, ну це де пожних решток дуже багато було. Ми на сило вже ж кукурузку ми не бризкаємо гербіцидами, але будемо в цьому році вже бризкати, щоб ну, і поля будуть чистіші, і кукурудза буде краща навіть на зерно, якщо ми не все будемо скошувати. І гірше, коротше, не буде. По бур'янцям тут ось така справа зараз, де вони там були, неначе.
Ага, ось. Ну, маленькі теж повиринали, так. Ну, час ще є, я ж кажу, ще з тижденьок пограємося, почекаємо. І тоді все буде нормально. Зараз перейдемо ж до нашого контролю, до звичайного міжряддя. По-моєму, ось воно. Так, ось воно вже починається. Справа широкорядочка. А сюди вже йде звичайне міжряддя. По вигляду, я думаю, відтіночок буде різний, буде видно на камері, на екрані у вас, а може і ні. Ну, візуально це так. Тут теж от після зерна, на зерно кукурудза частина є посіяно. А далі ось тут уже, де пожних решток майже немає, тут насилос, ясна справа, тому що палок майже нема. То різницю видно, якби, де як посіяно. Ось так ось виглядає це все діло. Ну, чесно кажучи, на візуальну складову, то не набагато краще, ніж широкорядка. Ну, можна сказати, забиває воно тим, що, от, ну, бачите, тут от такий от відрізочок, якби це земля у нас на силос було, і бачите, таке кущення слабеньке, і навіть землю видно до сих пір. Але тим не менш, зараз дійдемо до контролю, ми ж там по краю проходили один раз широкорядно, і буде взагалі наглядно видно, що до чого. Так що, висів, як я і кажу, тут теж от до 80 штучок на метр, навіть з міжряддям 15 см. Ось, прийшли ми до широкорядного. Зараз вже відтінок помінявся трошки, ячмінь відійшов. Хто пам'ятає, хто дивився відео з першим нашим оглядом цього ячменя, то там ж звичайне міжряддя взагалі жовтеньке було, страшненьке. Зараз трошки відійшло, але тим не менш є ще такі представники, листочки жовтенькі зараз. Спробую показати. Ось так ось, бачите? Різниця. Не на всіх рядках так, але чимало, відсотків 70, можливо, така от картинка по звичайному міжряддю, 15 см. По широкорядному, тут по контрольці, ось дивіться, теж є жовтенькі такі листочки, краєчки, але, ну дивіться, які кущі тут, які на 15 см. Ну то таке, як бункером теж поміряємо, покажемо. Фактори строків посіву і умов будуть впливати на наше рішення по факту по посівній 2020. Якщо будуть строки порушені, пізні, випадку як пшеничкою скаген, то будемо вже коригувати свій висів. Але якщо строки посіву будуть достатньо прийнятні для нашого місця, для нашої місцевості, то тоді, я думаю, немає зиску взагалі кидати ячменя по 160 кілограмів, краще по 80 посіяти і отримати такий же результат. Це і менше тяганини в мішках з мішками, це і менше протруювачів, це і дешевше по зерну. Ну, таке, забігаємо вже наперед, але, судячи по часу, туди-сюди, вже і косовиця буде скоро. Не спінемо обернутися, вже прийде час. Дякую за перегляд. Огляд поверхневий зробили. Вибачайте, якщо що не так. Але все ж таки підписуйтесь на канал, коментуйте, що у вас там по ситуації. Ну, я розумію, що ми ще нормально, дуже нормально відстрілялися від цього діла. Нам пощастило з заморозками, точніше з їх відсутністю сильних заморозків, тому що у людей є проблеми. Є проблеми за цієї погоди, яка наробила. Хорошого точно нічого. Але все ж таки цікаво, будь ласка, напишіть області, що, як у вас там справи. Якось так. До побачення.